Давайте от ще з Тарасом Висоцьким обговоримо це питання детальніше. Перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Пане Тарасе, якщо є вже на зв'язку, давайте долучимо. Підкажіть, будь ласка. Так, є у нас пан Тарас на зв'язку. Пане Тарасе, от ми зараз з паном Денисом Марчуком обговорюємо ситуацію на ринку. Ми почали з овочів. На вашу думку, от чи, знаєте, зміниться якось ситуація цього року на овочевому ринку? Чи міняється у нас географія посівів, географія вирощення овочів, враховуючи те, що минулого року там Херсонщина була більшою мірою окупована, цього року вона частково деокупована. Але як міняється географія і скільки в цьому році, в цьому сезоні на підконтрольній території взагалом посадили овочів? Можливо, у вас є такі підрахунки? Вітаю, дякую за запитання. Наразі можна чітко зафіксувати два тренди в цьому контексті. Один з них – це те, що на деокупованій Херсонщині та частині Миколаївщини, в тому числі, де було і є зрошення, вже відбуваються і плануються посіви цього року, в тому числі томатів, які був дефіцит частково минулого року, тому там відновлюється. Плюс є ще зростання, ми бачимо близько 10-15% на Одещині, там, де знову ж є доступне зрошення. І також ми бачимо, що такий борщовий набір, не баштанні культури, а борщовий набір, то морква, цибуля, капуста, картопля, вона історично вирощувалась на півночі заході, але буряк червоний, вони також збільшуються посівні площі по центральному ланцюгу. Ми бачимо нові закладки з зрошенням, що це, ну, таке високотехнологічне вирощення в Тернопільській області, в Хмельницькій, в Вінницькій. Якщо в цифрах, то приблизно в цих регіонах промислово, не люди на своїх присадибних ділянках, а промислове вирощення збільшується на 20-30%. Там воно було досить малим, тому з рахуванням цих факторів все-таки очевидно, що найбільший дефіцит з точки зору овочів борщового набору Україна вже пройшла. І зі збором ще є декілька місяців, звісно, поки воно виросте. Початку рання група, а потім пізня. Але, умовно, з осені, там, з серпня місяця вже починаючи, і з осені, коли буде масово збиратися цей врожай, точно ситуація буде більш позитивна. Ми очікуємо і зменшення імпорту, який був досить великим, ну і відповідно врегулювання цінової ситуації. А скажіть, будь ласка, от ще цікавить питання буряка і майбутніх цін на цукор. Яка площа цьогоріч відводиться? Планується цього року збільшення. Воно не планується, воно вже відбувається, бо вже посівна завершується по цукровому буряку. Фактично збільшення досить суттєве. То це зростання десь на 20-25% посівних самих площ, так? Порівняно з попереднім роком. Тому було достатньо вироблено вирощено цукрового буряку, вироблено цукру для внутрішнього споживання. В цілому наразі навіть прогноз становить, що може бути виробництво близько 1,5 мільйона тонн цукру. Для порівняння, внутрішній ринок зараз становить десь 900 тисяч, менше 1 мільйона тонн. Пане Тарасе, дякую вам, що долучилися і поінформували суспільство по овочах. Здебільшого, Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України.